Всім привіт, народ. Коротше, сьогодні ми отримали баксу Amazon Retour. Да, ми грали Storage, ми виграли Storage, але ми до нього поїдемо завтра. Да, ми його виграли за 20 баксів, так що побачимо, що там знаходиться. Да, коротше, отримали баксу, але вона відкрита. Вона нам прийшла відкрита і заклеєна обичним скотчем білим, ця прозрачна. Коротше, не знаю, що тут буде. Може таке, що і що вкрали, що не вкрали. Коротше, не знаю. Давайте дивитися. Що у нас є. Купирочки. Це нам треба. Окей, що перше, народ? Перше ми відкриваємо. У нас... Якийсь повербанк. Настоящий повербанк, народ. Це в мене перший такий пауербанк настоящий. Бо в мене є дешевка. Ще й з дзеркалом. Настоящий пауербанк на 10 тисяч мегагер, чи як воно так. Короче, така штучка. Давайте ми його запакуємо обратно. Так, можеш сходи стати. Ми його запакуємо обратно. Так, так, народ, всім привіт. Да, привіт. Побачила тут хороше щось. Да, і прибігла бігом. Коли хороше. Разом. Давай я запаковую. Окей, народ, the перший це powerbank. Неплохо. Ну, для початку неплохо. Так, що далі? Wireless headphone. Коротше, наушники безпровідні. Що? Що відкриваєш? Ну так, треба подивитися. Що, треба все дивитися, що воно? Чекай, відкривати, не відкривай. Короче. Короче, така коробочка. Всередині. А всередині наушнички. О. Неплоха коробочка така. Наушнички такі. Новенькі все. Все brand new. Неплохо, неплохо, все хорошо. Це даже, я думав, що буде хуже. Хуже, да, я думав, що буде хуже. Ну, неплохо, я скажу. Так, став туди. Угу. Так, друге. Але, що це третє, не знаю, коротше, що це таке. Будемо дивитися, якийсь gift card. Amazon gift card на $5. Якісь кабеля. Ще якийсь кабель. Тіма! Ой, Денис! Ми сьогодні з тобою за це балакали! Це що таке? Іди сюди! Народ, ми сьогодні тільки дивилися за цим. Ми тільки говорили з Денисом, щоб за телевізор повісти, коли буде це воно балакає, це цвіта ззаді висвічуються всі. О, LED lights? Так. Да. О, Денис, LED lights в мене є. Wait, everything there? Yeah, it's right here in the box. Класно. І не прийдеться купляти.
Ми сьогодні з ним балакали, щоб повісити собі на цей. Прикольно, Amazon Box. $5 ще. LED light, коротше, за телевізор, щоб цвіта це мінялися. Так, ну непогано. Непогано. Має бути скільки? 15 ящиків, правильно? Так. Так, то складаю віддільно. Окей, далі, народ. Далі. Коротше, у машину вішати телефон, ще й плюс з підзарядкою. Не відкривається, окей. Да? Це понятно, так, що це таке. Не, коротше, тако. Коротше. Коротше, народ. Тут такий вібратор. Тільки можеш дивитися. Отбойний молоток. Отбойний молоток. Не знаю, що не відбивати. Ну я бачив там такі о відео всякі є. О, така штучка. Масаж робити. Масажор називається. Феш, це. Маслс масажор. Коротше, для м'язів масажор. Він вібрирує і масажирує, коротше. Якщо так заморився, то тебе дотовчало. Коротше, далі, що? У нас є, ну це відкрита бакса теж. Коротше, бритва. Станок для бриття. І для стрижки. І для стрижки. Коротше, народ, не знаю, що це таке. Зараз відкриємо, подивимося. Що це таке? Народ. Похоже на другий powerbank. Ще більший. Ні. Це, коротше... Короче, народ, я не знаю, що це таке. Очиститель воздуха. Очиститель... А, вот, да, це ж цей. Ну да, воздух, короче, воно чисте. Десь щось кудись там цей включається і... Короче, щось кудись і всім приємно. Короче, народ, ми це все... Да, чистить воздух. Це ми все будемо продавати на eBay, так що... Пущі все. Що собі лишу, а що тут продавати? Ну, в мене воздух чистий в хаті, так що це на продаж. Так. 5 фонариків. Такі о, фонарики. Неплохі. Да. Коротше, побачимо. Неплохо. Якийсь, коротше, адаптер. А що за адаптер? Зараз побачимо. Коротше, якийсь адаптер. Коротше, що його втикати? Не знаю, народ, коротше, для чого такий адаптер? Хто мені скаже, тут, коротше, це 3 USB і 2 виходи на Samsung нові. З цього боку на Samsung виход, а ще на карточки ключі виходи. Ну, мабуть, перекидати інформацію, щось, да. Звідти підсоєдини. Щось, да, щось переходник таке. Переходник такий, ладненько. Так, якийсь вентилятор. Не знаю, на що він мені, але... Значить, надо, якщо прислали. Значить, мені його не вистачає, народ. Ні, це печка. Хітер? Це хітер. Так, це хітер. Purifier and heater. Ну, теж чистить воздух і гріє. Так. Да. Чистить воздух і гріє. Ну. Все, підемо дишати чистим воздухом. Так, да, і гарячим, головне. Це сюди став упаковуємо назад. Давай. Все. Далі, народ. Так. Відкриті наушники для Xbox не будуть робити. А? Наушнички відкриті, так що я не знаю, чи вони робочі чи ні. Це ж
Returns. Да, це Amazon Returns, хтось заказав, кому, коротше, комусь. Так, це для Xbox піду. Денис! А ну попробуй ці наушники. Кого поламалися? Дениса. О, роздягаються, я в самоліті. Да, тут балакати можна. А який виход? Який підходить? Ну, що далі? Що далі? Давайте дивитися далі. Опять для телефона. Коротше, в поганому цьому. Є переходники, ще, коротше. Коротше, опять для телефона. В машину. Така штучка. Ой, сам, коротше, складається. Коротше, чебурек складеться. І що я з тобою буду робити? А як його скласти тепер? Чого він сам розклався? Не знаю. Ой. Склався обратно сам. Коротше, так. О, назад розклався. О, склався. Коротше, така штучка для телефона, автоматично нажав і воно закрилося все само. Тако. Неплохе. Ну, в мене в машині є друг. Мені це не тема. Це на продаж піде. Так. Що далі, народ? Так, що далі? Не знаю, що це таке. Ой, це дискотека. Це, коротше, ночничок. Космос. Вау, це для дітей. Юля. Для дітей ставиш. Хлопцям? Хлопцям. Так. Комусь обрібуємо вже. Коротше, хто для хлопців, а хто для дівок. Капець, мен, що за ця як її? А ну, включай. Це будемо світитися. Це протестуємо, народ. Все. Так, включили. Power. Power. Ага, понял. Может там батареи, якщо нема? Не понял тоді. Може ночі треба. Так, що це є? Щось таке, що не знаю. Щось тут є для ночі любви. Роботи? Коротше, народ. Одні динаміки я продаю, а другі купляю. Окей, народ, далі відкриваємо. Блін, та що ж це все? Що це все? Коротше, сумочка для нижнього білля. Ще й со світом. Щоб світилося ночі, народ. Це його там спеціально може облучати. Я думаю, що це тут воно є просто. А, ти його тут облучаєш, і потім воно світиться. Ні, немає нічого. Коротше, сумочка прикольна, але зі світом. Дивіться, народ, воно прямо світло там є. Ой! А, обеззаражує, скоріше всього. Вот що, це не світло, це UV-лампи. UV-лампи, які забирають всяку корону вірусу з трусів і з лівчиків. Вилки, ложки, ти все можеш там стіляти. Де вилки, ложки? Во. Блін, бутилочки. Я думав, тільки одні труси. Це, коротше, народ. Хто що бачить? Я бачу це вон нижнє білье, ну а вона бачить посуду, коротше. Що ти робиш? Він є. Так. Так. Що вони мені висилали? Що вони мені понависилали? Це ще народ. О! Ну, оце хороша штучка. Це що? Мікрофон? Так. Да. Це мішка таке собі купляв, народ. Це класна штучка для, як для мене, записувати. Мікрофон, сіточка. Тако говорить. Тут в мене все є.
вся установка для нього. Оце непогано, оце класно. Оце ми собі і лишимо. Оце неплоха штука. Коротше, народ, повністю весь мікрофон, повністю со всім, со всією установкою такого. Неплохо, це хороше. Це ми продавати не будемо, це ми лишимо для себе. Так. Окей. Последний ящичок. Такий ящик. Короче. Ще всяка всячина. Не знаю, що це таке. Работає гид? Окей. То все, де ж мати наушники? Все, народ, тут пусто. Так, пусто. І що це таке? Що це таке, я не знаю, якийсь... Тоже масажок. Будемо робити масажі, дихати чистим воздухом. Так, да, будемо робити масажі і дихати чистим воздухом. Не знаю, вау, що за масажок. Вау, такий масажок. Новофункціональний. Прямо масажор, всім масажори. На, включи його розетку, зараз перевіримо. Провіряти, де мазовіць. Так, да, я зараз на себе буду перевіряти, народ так... Так. Так. О, ану. А ну дай по спинці. Тобі проведу. Хоча чи я хочу повітря, ти зараз включиш мені. Ні, займатися. Окей, давай. Ану. Ану. О, як добре. О, класно. Серйозно? О, взагалі, Настя, що? Все, буде масажі. Все, народ, мені на масажі не треба ходити. Ну, класно, так. Ану. Все, заніс. О, ой. Ну, класно, так? Чого? Класно, ну? Стерзі. Короче, народ, дуже класна штука. Дивись, а тут є різні насадки. А ну, попробуй, поміняй насадки. О, народ, ці насадки для особливих місць. Так, все там нормально? Це для точечного масажу. А це щоб на голову. Ой, ні. А це на голову, це щоб в голові. Ні, а ну виключи, поміняємо, насадки міняються. О, все, тепер, хлопці, я на роботу поїду і такого би свій масаж робити. Та чекай, я сам собі зроблю. Окей, народ, класна штука. Тут скорість додається. Все. Попробуй просто другий, поміняй. Міняється? Так. І що з ним робити? О, а чого цей не включився один? Чи робить? Пробує. А, не так? Та й звуку більше. Я не знаю, що воно дає. О, коли. Хоч день спробуй. Прикольно. Неплоха штучка. Да. Ну, це ми продавати не будемо, це ми лишимо собі. Будемо вечором так ляг, по спинці погладив. А його і заснув зразу. Окей. Да, народ. Короче. Отако. Містер Бакс, ну що я скажу? Ну, деякі віші непогані, деякі віші не нужні. Де щоб де продавати, що з цимо? Коротше, це таку сумочку, це ми продамо, це все ми продамо, постараємося. Це народ, кому треба, я вийшлю безплатно, це ви мені скажіть, я відкривати його не буду. Так як воно є, я вийшлю безкоштовно. Yeah. Окей, народ, все. Всім пока. До нових зустрічей, коротше, з цим. Сториджем, так. Сторідж в нас вже куплений, і ми їдемо завтра, коротше, за сториджем. Я їду після роботи. Так що завтра побачимося. Все, народ. Всім пока. І всім.
яка ні пуха, ні пера.